Бюстгальтер бренду Шато, страна виробник України. Бюстгальтер м'яка чашка, випускається великих розмірів і дуже зручна для жінок з великими розмірами грудей. Виготовлена із двох шарів мережева, всередині нееластичний, він добре тримає груди і форму. Зовні м'який, приємний на дотик мережевим. Чашка розподілена на три рівномірні частини і має бокову корекцію. Воно приховує тут все зайве і здвигає груди ближче до центру. Бретелі не зйомні. В поясі є кісточка, і пояс виготовлений із мережева, закріплений сіткою та стрічкою. Дуже ніжний колір екрі, і чашка повномірна і глибока. В інтернет-магазині «Білизна Ін'юа» ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті – від чашки А до J і K. Пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.